Здоровий спосіб життя сьогодні не є привілеєм виключно спортсменів та дієтологів. Наразі в суспільства є запит на отримання знань про те, як жити, тренуватися та харчуватися із користю для здоров'я. Саме з такою метою було започатковано молодіжний соціальний фестиваль «Healthy Fest Харків». Подібний захід проводиться у Харкові не вперше. Докладніше дивіться у наступному сюжеті. Здоровий спосіб життя – це весело і драйвово. В цьому впевнені організатори циклу заходів «Healthy Fest Харків». У Харкові на сходинках оперного театру за ініціативи громадської організації «Здорова нація. Майбутнє України» та за підтримки Харківської обласної державної адміністрації відбувся молодіжний соціальний фестиваль «Healthy Fest Харків». Мета заходу – залучення молоді до здорового способу життя, спорту і підвищення цінності активного сімейного відпочинку. Зараз відбувається Healthy Fest. Це вже вдруге в Харкові, в Харківській області відбувається такий захід. Він збирає кілька десятків громадських організацій, харківські виші, які пропагують здоровий спосіб життя, здорове харчування і все, що пов'язане зі здоров'ям. Здоровий спосіб життя на сьогодні – це актуальна тема, і ми знаходимо різні способи, як поспілкуватися з молоддю, як спілкуватися з людьми і доносити, що це важливо, і про це важливо говорити у різних формах. На площадці перед театром опери та балету учасники фестивалю показували, наскільки веселим та позитивним може бути спорт. Колективи юних танцюристів демонстрували своє вміння. Поруч розташувалися представники інших видів спорту. Крім того, на фестивалі велику увагу приділили харчуванню. Фудкорт було влаштовано у відповідності до принципів здорового харчування. По-перше, це популяризація здорового способу життя серед молоді, серед дорослих, серед дітей. Звичайно, показати альтернативний відпочинок, активний відпочинок, кооперувати сім'ї, показувати, що ми відкриті до всіх, і різні напрямки спорту, види спорту, вони теж відкриті для кожного. Учасниками фестивалю стали і ті, хто хотів презентувати відвідувачам варіанти активного відпочинку. Серед таких був і В'ячеслав – активний розповсюджувач такого незвичного для нас виду спорту, як саббордінг. Цим видом спорту В'ячеслав захопився 2 роки тому. За цей час, розповідає спортсмен, шанувальників катання на такій дошці стає все більше. Представляємо такий новий вид спорту, як саббордінг, який вже в этом сезоне просто покорил очень большое количество сердец. Это разновидность серфинга, только здесь у нас еще есть весло, с помощью которого мы приводим в движение эту доску. Ну, то есть SUP – это аббревиатура stand-up paddle boarding, то есть стоим с веслом на доске. Маленька Аліна допомагає батькам. Мати Аліни працює у пересувній лабораторії. Діти підходили до намету лабораторії, аби намалювати своє бачення здорового способу життя. Це рисунки про дітей, які потрапили куди-то, вони тут ходять і рисують різні рисунки. Красиві. Кожного разу фестиваль проходить на новому місці. Де він відбудеться наступного разу, організатори поки що не знають. Проте обіцяють, пропаганда здорового способу життя буде набирати обертів. Ольга Сітковська, Дмитро Позняков, Вечірні новини.